при луках під колеса автомобіля потрапила жінка з дитиною. Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 травня близько 18 години на перехресті вулиць Київська – Вокзальна. Аби встановити причини аварії, на місце події одразу ж прибули правоохоронці Прилуцького районного відділу поліції. Виїздом на місце події поліцейські встановили, що 36-річний мешканець Прилуцького району, керуючи легковим автомобілем та рухаючись по вулиці Київська на перехресті з вулицею Вокзальна, не надав перевагу у руці та здійснив наїзд на 32-річну прилучанку та її малолітню 6-річну дитину. Під час наїзду родина сама переходила проїжджу частину вулиці Київської по нерегульованому пішохідному переході. Потерпілі отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до Прилуцької центральної міської лікарні. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження». Автомобіль ЗСД, котрий не надав переваги в руці та здійснив наїзд на пішоході, вилучено на територію Прилуцького районного відділу поліції. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Триває досудове розслідування.